Пофарбували, перекрили дах та встановили смітники. Не дочекавшись ремонту, жителі Івончинців самі оновили зупинку. Працювали у два етапи. До роботи приєдналися не тільки дорослі, а й діти. Виїхав, дивлюся, тут зупинка ремонтується. Думаю, зараз перевдягнуся та приїду, допоможу. З'їздив додому, перевдягнувся, приїхав, спитав, що мені робити. Мені видали жовту фарбу. Сказали, що потрібно фарбувати. Я не очікував такого результату. Красив зупинку і допомагав вбирати зелену краску. Я красив оце сердечко і взагалі красив, докрашував жовтим всього козака. Всі охочі мали змогу пожертвувати кошти на ремонт зупинки. Для цього навіть встановили спеціальну скриньку. В цьому магазині пані Людмила Тимурозян поставила скриньку. В цю скриньку кожен, хто бажає долучитися до ремонту зупинки, міг пожертвувати кошти. Цю скриньку зібрали 800 гривень. Кошти витратили на придбання фарби й пензликів. Наскільки нам стало відомо, в плані ремонтів на 2021 рік ця зупинка не включена. І те, в якому вона стані була, не дуже подобало. Тому, як говорять, ситуацію потрібно або прийняти, або її змінити. Прийняти, чесно кажучи, було важко, тому що заріжша вона була бур'янами, обклеєна вся оголошеннями. І всього нам вдалося зібрати 3000 гривень, також нам пожертвували шифер. На відміну від зупинок в Івончинцях, оновлення павільйонів у центрі міста обходиться у десятки разів дорожче. На початку цього року у Полтаві замінили 50 зупинок, кожна з яких обійшлася міському бюджету від 120 до 160 тисяч гривень. Полтавське телебачення, ПІТІВІ.